звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї ОАН, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державною агресією. Питання розглядалося на засіданнях президії та постійних комісій. Зауваження до проекту рішення не надходили. Шановні колеги, прошу підтримати дане питання в сесійній залі. Прошу. Шановні депутати, у зв'язку з тим, що дійсно 29 квітня на черговій 24-й сесії 6-го скликання депутати Чернігівської обласної ради визнали, що Російська Федерація є агресором. Вони підтримали звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Жоден із депутатів не проголосував проти, і лише троє депутатів утрималися від визначення своєї позиції. Цікаво, що якраз перед голосуванням стосовно питання російської агресії запрошений на сесію голова Чернігівської обласної держадміністрації Валерій Куліч вийшов із сесійної зали, а після отриманих результатів повернувся. Чи тут цим виходом очільник адміністрації хотів показати депутатам перед голосуванням, що виконавча розпорядча влада в області взагалі проти визначення і підтвердження нападницьких дій з боку Росії, чи застрахував себе на випадок, коли у майбутньому при виникненні ймовірної російської агресії і на терени Чернігівщини можна буде сказати декому про свою непричетність до визнання агресивних дій Російської Федерації. Прийняття проєкту рішення про підтримку звернення Верховної Ради України, яке було оголошено, як рішення Ради. Прошу депутатів голосувати поіменно. За 64, проти 0, утрималось 3. Рішення прийнято.